Вітаю усіх, хто нас дивиться. Час новин. У студії працює Марія Котенко. У ці хвилини у Тернополі в приміщенні просвіти 20 дітей віком від 13 до 15 років беруть участь у кастингу для ролі у фільмі «Червоний без лінії фронту». 14-річний Денис Шугита вперше на кастингу. Я знав про кастинг, прочитавши це з інтернету. І вирішив прийти попробувати себе в акторській ігрі. В майбутньому я би хотів бути актором. Мені подобається це. Я досить непогано себе відчуваю. Багато людей кажуть, що я гарно граю. І тому я хочу себе спробувати цим. Кастинг проводить режисер стрічки Заза Буадзе. Він має бути хоч трохи схожим на нашого головного героя, якого грає Микола Береза. Він має мати акторський талант, якийсь вогник. Наш персонаж такий активний, з почуттями. Нам потрібен маленький, юний боєць. Нам потрібен один головний герой, юний Данило Червоний. І ще 10-12 осіб його друзів. Це сцена в 1939 році. Просвіта. Юні українці, які займаються просвітою. Це початок історії нашого Червоного. Це початок історії нашого Червоного. Відбір триватиме до 19-ї години. Триквел «Червоний без лінії фронту» знімають за підтримки Тернопільської кінокомісії. Український історичний фільм «Червоний без лінії фронту» зняли у 2018 році. Зйомки проходили в Бережанах та Кременці, повідомив режисер Заза Буадзе. Учора до Тернополя разом зі своєю командою партії «Голос» приїхав український музикант і вокаліст гурту «Океан Ельзи» Святослав Вакарчук. Він провів прес-конференцію. Після цього на театральному майдані зустрівся з тернополянами і дав годинний концерт. Як це було – далі у репортажі. Лідер партії «Голос» Святослав Вакарчук приїхав до прес-клубу о 19:45. Він пояснив, чому братиме участь у парламентських виборах. Чому саме в парламент? Тому що саме там відбувається, саме в парламенті відбуваються основні речі, від яких залежить доля кожного українця. Що людей цікавить? Зарплати і пенсії – це парламент, охорона здоров'я – це парламент, система освіти – це парламент, боротьба з корупцією і зміна судової реформи – це парламент. На запитання журналістів, чи не вважає концерт прихованою формою агітації та підкупом виборців, Святослав Вакарчук відповів так. Якщо хтось з вас сьогодні або на будь-якому іншому концерті, з моменту, коли група «Океан Ельзи» винайде на сцену, до моменту, поки вона зійде зі сцени, почує хоч слово передвиборчої агітації, або побачить хоч одну натяк на символіку партії «Голос», я готовий перед вами вибачитись і сказати, і більше того, відповісти по закону, тому що це буде тоді порушенням закону. Партія «Голос» не зареєстрована у Центральній виборчій комісії для участі на позачергових виборах до Верховної Ради України. Чому, пояснює її член Ярослав Юрчишин. Наші документи були здані в п'ятницю. В суботу повністю вже весь список було прийнято в ЦВК. Ми очікуємо рішення по нашому списку не пізніше середи, максимум четверга, зважаючи на те, що зараз йде максимальний наплив. Зустріч на театральному майдані Тернополя розпочалася о 21-й годині з представлення команди партії «Голос». Святослав Вакарчук назвав, хто членів його команди представлятиме Тернопільщину. А саме по 163-му окрузі балотуватиметься Максим Черкашин, по 164-му Віта Савко, по 165-му Василь Мартюк, по 166-му Олег Вітвіцький, по 167-му Алла Квач. За словами заступника начальника міського відділу поліції Андрія Фірмана, станом на 21 годину на театральному майдані було 8,5 тисяч осіб. Координатор партії «Голос» Богдан Яремко повідомив, що за їхніми підрахунками на зустріч з Святославом Вакарчуком прийшло від 8 до 10 тисяч осіб. Я прийшла сьогодні, щоб послухати канал, це видатна група, а також взнати щось нове, можливо, виберу майбутнього політичного лідера сьогодні. Мене бавить національна ідея і втілення її в життя командою Святослава Вакарчука. Я поки що прийшов послухати, що будуть обіцяли, про що будуть говорили. Хочеться, щоб громадянське суспільство розвивалося в позитивних змінах. І хочеться побачити зрушення в майбутній державі, побачити людей, які представляють молоде покоління і хочуть змін, суттєвих змін.
Концерт «Океану Ельзи» розпочався о 21:30. Наша знімальна група не зафіксувала логотипів партії під час виступу групи. Чи були порушення під час зустрічі Святослава Вакарчука з тернополянами, коментує координатор спостереження громадської мережі «Опора» за виборами в Тернопільській області Ольга Галушка. Партія «Голос» не є зареєстрована як суб'єкт виборчого законодавства, тому не варто говорити про порушення виборчого законодавства, оскільки суб'єкт набуває свого статусу після реєстрації у ЦВК. Як пояснив лідер партії «Голос» Святослав Вакарчук, що це в них йде політичне представлення потенційних кандидатів, вони це не вважають ще агітацією. Концерт «Океану Ельзи» тривав до 22:45. Світлана Лазорик, Андрій Прокопів, новини. Партія «Голос» створена у травні 2019 року. З'їзд відбувся 8 червня. На ньому представили першу десятку кандидатів, які йдуть до парламенту по списку цієї політичної сили, повідомив її член Ярослав Юрчишин. За його словами, 14 червня команда «Голосу» офіційно подала до Центральної виборчої комісії документи для участі у парламентських виборах. Абітурієнти, які з поважних причин не склали ЗНО-2019, візьмуть участь у додатковій сесії, яка стартує через 5 днів після основної, розповів відповідальний за організацію ЗНО на Тернопільщині Юрій Шайнюк. Цього року додаткова сесія ЗНО-2019 триватиме з 26 червня до 11 липня. Додаткова сесія зовнішнього незалежного оцінювання – це досить хороша можливість дати шанс тим, хто з поважних причин не зміг взяти участь в основній сесії. Додаткова сесія відбуватиметься у визначені дні, у визначений час, і місце проведення додаткової сесії – це місто Івано-Франківськ для тих, хто підпорядкований власне регіональному центру. Щодо особливостей проведення цього тестування, то справді воно нічим не буде відрізнятися від основної сесії. Причиною для права участі в додатковій сесії ЗНО можуть бути трагічні обставини в родині, стихійне лихо, аварії. Відбуватиметься тестування додаткової сесії ЗНО за місцем розміщення Центру оцінювання якості освіти, а це Івано-Франківськ. Також в період додаткової сесії складають ЗНО особи, які відбувають покарання у відповідних установах, повідомив Юрій Шайнюк. «24 роботи абстрактного живопису львівської художниці Олени Якимової експонують у Тернополі в арт-галереї «Бункер Муз». Виставка називається «Лише множина». Це картина «Світ на виворіт». Художниця Олена Якимова розповідає, що вона її написала навесні. Найбільше серед всіх робіт мені імпонує ось ця робота. Вона одна з найновіших. Виконувалась в період такого максимального напруження, тому і світ на виворіт. Здебільшого працюю я акриловими фарбами і водночас використовую спеціальні художні пастелі, тобто це такі авторські прийоми для створення таких більш узагальнених площин, потім деталізую, тобто йду від великого до малого і знову навпаки до деталізації. Картину «Шлях до сталості» мисткиня написала торік. Каже, що це її власне бачення гір. Загалом представлено 24 роботи, які об'єднані у квадрати. Цю форму виразу я обрала не випадково, тому що абстрактний живопис працює з дуже асоціативними елементами, хоча відштовхується від відсутності об'єкту зображення, так? Але все одно ми маємо певний ряд сталих образів, які ми асоціюємо з тими чи іншими об'єктами, наприклад, гори, дерева, будинки. Завжди в своїх роботах я починаю від реального об'єкту, а потім вже перевожу його в більш абстрактну форму. Свого часу дуже зацікавило мережево гілок. Тернопільська виставка складається з двох проєктів – «Inner Urban», що перекладається як «Внутрішньоміський», та «Доповни». Перший проєкт виставлявся в Івано-Франківську минулого місяця. Виставка в арт-галереї «Бункер Муз» в Тернополі діятиме до 4 липня. Восени її представлять у Львові, повідомила Олена Якимова. Світлана Лазорик, Оксана Галіяш. Новини.
Олена Якимова народилася 1986 року у Львові. У 2009 році закінчила Львівську національну академію мистецтв. З 2015-го – викладач кафедри монументального живопису у цій академії. Член спілки дизайнерів України, авторка виставки «13 молодих єврейських художників». Учасниця російського тижня мистецтв у Москві, працює в техніці акрилового живопису. Її роботи знаходяться у приватних колекціях Львова, Берліна, Амстердаму, Нового саду, Парк-Сіті, штат Юта, повідомила прес-секретар арт-галереї «Бункер Муз» Анна Золотнюк. Такими були новини цього випуску. У студії працювала Марія Котенко. На все добре.